Що одягнути новорічної ночі? Волосся пряме чи кучеряве? А що робити з макіяжем? Ці питання змусили завжди впевнено і виважено Тетяну Курочкину запанікувати. Але паніка – це не про Тетянку. Вона зібралась з думками і вирушила до професіоналів цієї справи – стилістів салону краси «Комплімент». Здравствуйте, девушки. Хочу обратиться к настоящим специалистам. На самом деле уже растеряла все идеи, не могу определиться с тем, как выглядеть новогоднюю ночь. Хочется чего-то особенного. Постоянно, в принципе, нахожусь ровными волосами. Может быть, что-то посоветуете чрезвычайно? Здравствуйте, Татьяна. Хорошо, что вы к нам пришли. Вы у нас молодая, интересная девушка. Я думаю, вы готовы к экспериментам. А я бы вам хотела порекомендовать яркую губную помаду и добавить блеска. В новогоднюю ночь к коктейльному платью и к яркой губной помаде я могу предложить прическу объемную. Будет вам очень идти эта прическа с крупными локонами, приподнятая у корня. Ну что ж, большое вам спасибо. Мне уже не терпится приступить и увидеть, как я буду выглядеть в новом образе. Тож, не втрачаючи часу, перукар Людмила Попова зайнялась волоссям дівчини. Святкова зачіска готова. Можна із впевненістю йти до візажині. Тим паче, що Альона вже чекає на нашу Тетянку. Стилісти старанно створювали новорічний образ. Час оцінити їх роботу. Тетяна задоволена. Тож новорічної ночі 2017 року вона із впевненістю зможе виглядати неперевершено і підкорювати серця прекрасних принців.